Коротко ваш час, познайомити вас з певними, досить специфічними результатами окремих досліджень, які я отримав за останні півроку, коли працював саме з інституційними репозитаріями, з проблематикою їх. І, звичайно, буду... Звичайно, перша, сама основна була подія, яка характерна для бібліотек, це точкова фіксація, що таке відкритий доступ. Це Будапештська ініціатива 2002 року. І, звичайно, бібліотекарів, як і всіх, дуже цікавила саме позиція повних текстів, тобто вільний доступ, вільне користування. Можемо порівняти, наприклад, з констатацією 2012 року. Ми знову зустрічаємо той же самий варіант – доступ вільний до літератури, з дотриманням, звичайно, авторських прав, але ця література є у вільному доступі. Які інструменти відкритого доступу? Про більшість з них говорили. Це так звана категорія журналів, тобто журнали відкритого доступу і, звичайно, репозитарії. Коли аналізувати репозитарії за їх типовим складом, ми відмічаємо, що інституційні репозитарії, тобто репозитарії або наукові архіви окремих інституцій, займають переважну більшість. Станом на березень нинішнього року ми відмічаємо біля 85% таких репозитаріїв. Ну і, звичайно, це характеристика, будемо так казати, з боку саме бібліотекарів. Що це? Це інституційний репозитарій як тип цифрової бібліотеки. Перше, і звичайно те, що ми завжди задоволено сприймали, що інституційний репозитарій значно розширює можливості бібліотеки для участі в системі наукової комунікації. Також переконання бібліотекарів, що інституційні репозитарії є невід'ємною частиною майбутньої наукової бібліотеки і, звичайно, допоможе зберегти роль бібліотекарів в якості основних дієвих осіб в мережі наукової комунікації. Ну і, звичайно, при всіх деклараціях етичних, суспільних, що наукова інформація повинна бути вільна і інша, бібліотекарі мали певні меркантильні сподівання, те, що наявність інституційних репозитаріїв допоможе компенсувати певні фінансові навантаження на бібліотеки, тому що передплатити всі періодичні видання це не є можливо. Є, існують різні проблематики із передплатою періодичних видань, з доступом до баз даних. Тому була надія така меркантильна, що збільшити інформаційний потенціал своєї бібліотеки. Наступне. Але аналізуючи навіть станом на нинішній рік, по деяким джерелам виходить ситуація наступна, що лише від 15 до 30% вчених і дослідників, які мають право внести свою роботу в інституційний репозитарій, тобто в даній інституції є вже репозитарій, вони користуються цим методом для поширення інформації про себе. Ще хочу наголосити, це не лише, будемо так казати, аналіз статистики конкретного репозитарію, конкретного інституції чи по Україні. Це загальносвітова тенденція. Я старався після того, як зустрів ці матеріали, все-таки пробувати дивитися, як в інших країнах. І все-таки із превеликим жалем спостерігаю, що ситуація майже одинакова. Наступне. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо невідповідність між тим, що бібліотекарі, як фахівці в інформаційній сфері мали дуже великі сподівання на розвиток інституційних репозитаріїв. Ми мали сподівання, що це буде дуже активно розвиватись, активно наповнюватись, використовуватись. І до нинішніх пір ми спостерігаємо низьку готовність науковців внести свій вклад саме в цей репозитарій. Що можна шукати, якісь причини, проблематику, чому це стається? З однієї сторони була мова така, що це, оскільки це новий
сервіс, новий продукт, не всі знайомі, і це також так швидко наповнюється. За статистиками, посилання я даю, нема ніякого статистичного зв'язку між розміром інституційного репозитарію і датою створення. Тобто, коли б може репозитарій дуже мати великі об'єми, але недавно створений, і репозитарій існує дуже тривалий час, але погано наповнюється. Крім того, це вже зустрічалися формулювання і вчора, і сьогодні, що багато науковців не розглядають свої дослідницькі матеріали як інституційну власність, що є досить великою проблематикою. Наступне, на що хотів би я закцентувати, що ми маємо сьогодні все-таки в академічному середовищі, серед академічних дослідників, все-таки стару тенденцію відношення до проведення дослідження. Тобто, є якась ідея, є тема, проводиться дослідження, попередні результати, можливо, оприлюднення на конференціях, друк цих результатів, і все, науковець починає працювати над іншою проблематикою дотичною, чи продовжує розвивати. В нинішньому суспільстві для того, щоб продовжити або розширити доступ до своєї інформації, він не приділяє ніяких зусиль. Але нинішнє суспільство – це не суспільство друкованої інформації. Коли в нас були друковані книжки мільйонними тиражами, коли періодичні видання коштували достатньо дешево і можна було це переплатити, і їх не було стільки багато, і можна було легко орієнтуватись, в нинішньому варіанті ми бачимо, що виявляється велика прогалина, яка дійсно падати буде на конкретного науковця. Чи він має бажання поширити інформацію об'єктивно, або він має певні суб'єктивні моменти не дуже широко поширити цю інформацію. Що і вчора певні моменти на питання антиплегіату зустрічали. Наступне. Ну, звичайно, проблема копірайту – це саме найбільша проблема, яка існує при формуванні репозитарію, де бібліотекарі тісно спілкуються, буває дуже тривалий час, щоб пояснити ситуацію з копірайтом. Особисто в нашій політиці ми працюємо лише на питанні самоархівування. Бібліотекарі ніколи на себе не беруть моменту внесення файлу. Бібліотекарі можуть на себе брати лише моменти навчання, консультації, на якихось критичних зауважень проведення семінарів. Відповідальність за свою роботу повинен брати автор. І в автора існує не одна оця робота, яку ми зустрічаємо в друкованому журналі. Вона може існувати в різних варіантах. Може вона існувати в варіантах тезис, презентацій, додаткових варіантів. Ми, звичайно, розуміємо, що при принті рукописів, які ще не піддавались експертній оцінці, вони будуть відрізнятися від остаточної опублікованої версії. Але у всякому випадку такі речі також можна спокійно презентувати, якимсь чином фіксуючи свою причетність до цього дослідження, фіксуючи якісь проміжні результати. Наступне, і внаслідок цього всього зустрічається ситуація, коли інституційні репозитарії, які декларувалися інструменти або сховища із відкритим доступом до повних текстів, вони не є такими відкритими. Перше, є репозитарії, які містять велику кількість метаданих без файлів, без повного тексту. Можуть містити повний текст, але тільки для авторизованих користувачів. Також починається, чи це політика інституції, чи інший варіант, коли починається затягуватися політика друкованих журналів, друкованих видань, коли починають говорити про так званий період ембарго, розміщення публікацій в репозитарії. І ми маємо зараз дилему, над чим ми можемо подумати, планувати подальшу роботу. Це явище буде тимчасовим? Ми розуміємо, є певні моменти переходу, не все кардинально міняється, революційні події ніколи вони не були такими правильними. Чи це буде ознакою такого постійного? Чи ми будемо пропонувати нашим користувачам доступ до репозитаріїв, рекламувати їх, а внаслідок цього при користуванні інший дослідник не зможе отримати повного текста? Ну, а це вже примітка, можливо, в ембарго документів закладено ціну, щоб заплатити за прискорений розвиток інституційного репозитарію. Мається на увазі набити більше метаданих текст без доступу до повних текстів, щоб заявити про те, що існує такий великий значний об'єм наукового архіву, де розміщені публікації за тією чи іншою тематикою, за тими чи іншими ключовими словами, але повного тексту до нього не буде. Наступне. Аналізуємо один з харвестів, щоб будемо говорити практично. Декларується, ну це станом на березень, декларується доступ до вмісту понад 4 тисячі архівів, тобто репозитарів, з понад 80 мільйонів документів.
Ну і доступ до повних текстів біля 60-70 індексованих документів. Але коли відкрити і подивитись детально доступ, це вже не декларується, це вже пошукова машина. Каже конкретно, що відкритий доступ існує лише у 32 мільйони документів, тобто 35%. Закритий доступ, це мене вже дивує, понад 2 мільйони документів, це категорично закритий доступ. І це теж називається інституційний репозитарій. І невідомий доступ 55 мільйонів документів. Тобто левова частка – це не гарантія, що буде повний текст чи не буде повного тексту. Ну, примітка пішла. Якщо дивитись по типам документам, ми бачимо, що майже десь спостерігається той же самий варіант. І по статтях, по книгах, по тезах значно менше відкритий доступ у звітах і результатах досліджень. Але по Україні майже та сама картина. Відкритий доступ – це 26%. Понад 300 тисяч і 400 тисяч мають невідомий доступ. Але, ну, я не можу казати, що це плюс, але це достатньо непогана річ, коли в наших репозитаріях не фіксуються документи, яким категорично просто прописується заборонений доступ, закритий. На відміну, припустимо, від інших міжнародних спільноти, де ми спостерігали там. 2 мільйони закритих документів, у нас таких документів не зустрічається. Наступне, якщо взяти інший градус, подивитись по політиках, по внесенню в матеріалах, ми також зустрічаємо понад 75%, це невідомий доступ, лише 8% декларує повний доступ до текстів. І знову ми тут зустрічаємо певну частину комерційне повторне використання даних, тобто це вже чисто платні речі, і повторне використання дозволяється, права для повторного використання певних повних елементів даних змінюються. Тобто це період ембарго. На сьогоднішній день воно закрито, там через певних півроку воно може бути відкрите. Ну і, звичайно, пріоритет зараз репозитарій, при аналізі репозитарію спостерігається картина. Є пріоритет збільшення кількості записів перед перевагою збільшення ступеню доступності. Ну і самі інституції, оскільки лобістами репозитарів в першу чергу були бібліотеки, а вже потім їхнє керівництво, інституції, вони зрозуміли, що є достатньо непоганий інструмент для того, щоб проводити якусь наукометричну оцінку результатів науково-дослідних робіт, певні якісь параметри використання. І тут метадані, звичайно, мають важливіше значення по характеристиці, в той же час, як доступ до повного тексту є вторинним користувацьким. Ну і, звичайно, тут можна їх розуміти, що все-таки хай буде ембарго, познай, хай буде ембарго, але в всякому випадку ми пізніше отримаємо доступ. Але відсутність відкритості – це проблема, припустимо, не для самої інституції і не для бібліотекаря, який формує репозитарій, а це для тих користувачів, які будуть користувати репозитарій. І метадані без посилання на повний текст створюють такий же самий бар'єр, наприклад, або фінансову стіну, як і платформи видавця для авторизованих користувачів. Це той же самий варіант. Наступне. Обіцянка доступу в кілька місяців або років після закінчення періоду ембарго не представляє інтересу для більшості наукових співтовариств, які потребують особливо дуже швидких рішень або даних, або параметрів, або показників в гарячих і передових напрямках дослідження. І, звичайно, велика частина відсутності відкритості спостерігається не через обмеження періоду ембарго, а через обмеження інтернету або загальноінституційної доступності. Тобто, більшість, це і за кордоном спостерігається ситуація, що ми робимо цей репозитарій для своєї локальної мережі. І доступ до повних текстів доступний лише з нашої локальної мережі. Це дуже є велика проблема. Погоджується багато викладачів, ми можемо виставляти свої матеріали, свої публікації різноманітні, там від навчальних курсів до інших статтями, але щоб це існував доступ до повних текстів лише в своїй локальній мережі, щоб назовні це не пішло. Ну і питання стосовно наших репозитарій вже майже скоро буде, так, 15 років, як ми над нею працюємо, так все-таки, якими вони залишаться? Чи ми з певним часом і лобіюючи, працюючи індивідуально з науковцями, що все-таки потрібно виставляти повні тексти, проводячи консультаційну роботу, ми доб'ємося того, що інституційний репозитарій залишиться таким, як ми його декларували, чи можливо це вже залишиться таким інструментом, який там з часом буде там існувати, не існувати разом із видавничими платформами тощо. Я дякую за увагу.